Закарпатські традиції – це не лише смачна кухня, давні звичаї та обряди, а й традиційна карпатська паленка. Днями на Ужгородщині запустили перше офіційне підприємство із виробничими потужностями з виготовлення цього напою. Реальна закарпатська, перша в історії акцизна марка фруктових дистилятів. Це неймовірно, в Україні такого немає. Можна сказати, що це історична подія, так як це перший завод виготовлення фруктових дистилятів в Україні з офіційними документами. Тобто ж ми дістали ліцензію на виготовлення спиртів плодових та напоїв міцних плодових. Геннадій Москаль наголосив, що закарпатські традиції вже стали європейськими. І такий виріб користуватиметься популярністю за межами країни. Я радий, що цей європейський досвід наших сусідів – Угорщина, Румунія, Словаччина – всі ж на паленки. Вони, може хтось десь там вживає горілку, але думає, що це абсолютно одиниці. Що цей європейський досвід, поки ми йдемо в Європу, європейська паленка прийшла до нас. Щоб приготувати справжню карпатську паленочку, виробництво проходить кілька етапів: збір врожаю, бродіння, варка та купаж. Всі фрукти молються, миються, молються і зброджуються. Бродіння – це переход фруктози у спирт. Це варочний цех, ми зараз знаходимося, це серце виробництва. В двох словах, сусло зброджене вариться при температурі кипіння, випаровуються спиртові пари, через холодильник все конденсується і виходить уже готовий спирт. Спирт виходить порядка 70 градусів. Його, звичайно, треба розбавити на питний. В залежності від фрукта, дегустаційною комісією ми вирішили, який фрукт буде якої градусності. Наприклад, яблуко буде 45, абрикос буде 42, а слива по європейським традиціям буде 52 градуси. Та що побачили, взагалі воно є унікально, як на мій погляд, і обладнання, і як воно виглядає, і сам процес запуску. І як жінка, мені воно дуже унікально, тому що я таке не бачила взагалі ніколи. Тут, коли дивишся, що воно вариться, переходить з одного в друге, в третє, потім і стоїться. Це більше чоловіки, мабуть, розуміється, але виглядає дуже гарно. Весь процес займає близько півтори місяці. Наразі виробляють напій з 8 видів дистилятів – сливового, яблучного, черешневого, грушевого, айвового, абрикосового, виноградного і фруктового. Це купаж з різних видів фруктових дистилятів. Як кажуть, на вкус і цвіт, но, звичайно, всі. У нас нема поганого. Я рахую, що поганої нема. Так як ми проводили із такі відносно соціальні опитування, то думки розбігаються. Хтось любить яблуко, хтось любить сливу, хтось любить м'який абрикос, чи хтось любить дуже-дуже в цьому плані розбіжні думки. Справжні закарпатці продегустували напій і вже діляться враженнями. Дуже смачний, тому що він прямо з лану і до столу. Повна переробка. Дуже хороша продукція. Думаю, що це значно більш якісна продукція, ніж всі вироби із спиртові, які на сьогоднішній день продаються в магазинах. Я куштувала таку жіночу фруктову в чудовій компанії, на свіжому повітрі. Це прекрасно. Це є абрикосівка, як воно називається. Да, воно і пахне дуже класно. І як мені сказали, має бути, якщо пригубити, має бути на язику такий мигдальний смак, і воно такий дає смак. І це от воно навіть на запах зразу відчувається, що це дійсно абрикосівка. Тож тепер традиційні закарпатські напої офіційно випускатимуть і пропагуватимуть не лише в Україні, а й за її межами.